Собор Паризької Богоматері, якому понад 800 років, одна з найпопулярніших серед туристів історичних пам'яток у світі. Цю перлину Парижа щороку відвідують 12 мільйонів людей, не враховуючи тих, хто просто милується ним із вулиці. Та цієї ночі у Нотр-Дамі вирувала страшна пожежа, яка знищила значну його частину. Будівля не просто постраждала, вона вигоріла всередині та частково обвалилася. Від храму лишилися тільки стіни. Найімовірніше, вогонь спалахнув через недбалість реконструкторів. Врятувати вдалося кілька скульптур та терновий вінець Ісуса Христа, який віками зберігався у головному соборі Франції. В історії Нотр-Дама-де-Парі було чимало чорних сторінок. В 19 сторіччі його навіть хотіли знести. Тоді храм врятував роман Віктора Гюго, який звернув увагу на важливість реконструкції пам'ятки архітектури. У Франції не сумніваються, що зможуть відновити собор. Кампанія зі збору коштів на його відновлення вже почалася –